Пане Сергію, як читалось сьогодні, як аудиторія? Він дуже добре читалося, дуже якось було інтимно, тепло і затишно, тому що рання осінь – це найкращий час для віршів. Які з тих віршів, які ви сьогодні прочитали, власне, я не знаю, пропустили через себе, відчули прям мурахи по шкурі? Про кота, звичайно. Я з вами згідна. Насправді, дуже приємно тут виступати, і загалом ми почали під час карантину, вони якісь особливі, тому що справді видно, наскільки всі скучили один за одним, всім хочеться побути разом. І тим більше, я так розумів, зараз на деякі жарти політичного характеру, що публіка тут у нас, в принципі, на одній хвилі знаходиться, що всі свої. Так, от коли ви сказали про вихід вашої нової пісні «В світ», він прекрасний. Видно, що люди послухали. Я її сьогодні слухала кілька разів. А як писалося взагалі? Про що думалося? Це писалося ще минулого року, коли, власне, ще тільки все це у нас осмислювалося, тільки відбулися парламентські вибори. Ну, насправді, вона там не на сікі адреса, а, в принципі, про ситуацію в нас в суспільстві, про наше суспільство, яке дуже легко забуває про все хороше, що було, і дуже легко купується на якісь нереальні популістські часи. Петро Лисів, ваші враження? Знаєте, зараз дуже непрості часи. Для України ця пандемія, економічна криза, ці зелені вже дістали, про що сьогодні блискуче сказав Сергій. Але в цьому шановному товаристві під абсолютно надихаючу поезію Сергія, бо я дуже добре знайомий з його прозою, навіть з піснями, але з поезією, особливо в такій атмосфері, я, чесно кажучи, спілкнувся вперше. І можу наголосити, що вона є абсолютно інша. Ті, хто зачарувався в прозі, поезія Сергія абсолютно інша. Повірте на слово, і на такі поетичні вечори варто приходити. Я вже сказав йому, що я сидів в першому ряду, дивився на його кеди, і в мене таке враження було, що Сергій в повітрі, особливо на фоні вірша про янгелів, бо це він його називає про кота, а я його називаю про янгелів. І мені здавалося, що за спиною Сергія були крила. І якщо серйозно, то я дуже люблю Сергія. У нього дуже такий стальний стриж, який проявився багато-багато разів в житті, але який проявився в 14-му році. Тоді, коли агресор хотів зробити з Харкова Донецьк і Луганськ, то десятки, а може сотні тисяч киян продемонстрували таку поведінку, як продемонструвався. Вони не дали себе поставити на коліна. Їх намагалися бити, атакувати, різати. Він це не дозволив. І потім не залишався байдужим, коли Сергій разом з Олегом, до речі, хочу вам представити, Олега, це є, є спільна діяльність, але не по написанню віршів, а по благодійній і волонтерській діяльності. І Олег разом з Сергієм проїхали тисячі кілометрів вдовж лінії фронту, яку хтось називає лінією зіткнення, допомагаючи Україні берегти свою незалежність, свій суверенітет не тільки віршами, не тільки прозою, а й конкретною допомогою війську. Для мене Сергій і Олег є тим символом стійкості України. І в стихах точно це почувається. Тому я сьогодні отримав величезну насолоду разом з Мариною. І це було наше сімейне свято. Спасибо. Дякую. Петро Олексійович, а ви пісню чули сьогодні? Чув. Але я хотів би, щоб реакція на пісню була така, як в цьому залі. Раджу всім її послухати. Хороша, правда? Очевидно. Все, друзі, дякую. Дуже дякую. Спасибо. Дуже дякую. До зустрічі в Харкові.